Діти війни. Вислів, знайомий нам з історії Другої світової, набув нового значення в умовах сучасної російської агресії. Надто для малюків, народжених під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні у Чернівцях родини маленьких українців, які змушені були тікати від активних воєнних дій, до нашого міста отримали пакунки малюка. З адресатами допомоги поспілкувалися мої колеги. Тисячі загиблих під час бойових дій, мільйони біженців за кордоном. У цьому році демографи прогнозують катастрофічний спад народжуваності в Україні через повномасштабну війну, яку веде держава-терорист. Однак наш народ незламний, а тому маленькі українці народжуються навіть під ракетними обстрілами в бомбосховищах, незважаючи на відключення електроенергії та подекуди далеко від рідних домівок. Як виїхали, так і не верталися, тому що там спочатку було все дуже погано. А потім вже хотіли їхати назад, але виявилося, що буде безпечніше народжувати все-таки тут. А зараз відключення, у нас там будинок взагалі немає газу, а лише електрика. 6 годин немає світла, немає нічого, ні газу. Тобто з дитиною взагалі незручно жити. То живемо тут, тут безпечніше. А дбати про малечу батькам-переселенцям допомагають як небайдужі співгромадяни, так і міжнародні партнери. У Чернівцях благодійна організація СОС «Дитяче містечко України» організувала чергову видачу пакунків малюка. Ці найнеобхідніші речі діти-вимушені переселенці отримують в додаток до стандартного, передбаченого державою пакунку малюка. Пакунок малюка, який ми реалізуємо тут, в Чернівецькій області, дуже великий, дуже об'ємний. Вартість одного пакунку складає 27 тисяч гривень, і це коробка величезна, яка містить понад 30 різних об'єктів, товарів, які корисні як мамі, так і дитині. Від підгузків до термометра, до розвивального коврика, до подушки, яка необхідна годуючій матусі. Все найнеобхідніше. Допомогу надають усім внутрішньопереміщеним особам з малюками віком від 0 до 6 місяців, а також жінкам перед пологами. Зареєструватися можна за посиланням, яке ви зараз бачите на екранах. У нас дуже багато позитивних відгуків від мам, які його вже отримали в 2022 році, а це понад 500 жінок з дітками. І сьогодні теж ми продовжуємо їх видавати, тому що загальна кількість цих пакунків, які заплановані програмою, 700 штук мають бути видані. Свої пакунки малюка отримали швидко, кажуть матусі-переселенки. Зареєструвалася я через соціальні мережі і чекала не дуже довго, буквально неділі, може, 2-3, так от. І зателефонували мені, щоб я приїхала, отримала пакунок малюка. Десь на початку грудня я прочитала про цю акцію, заповнила анкету. Під кінець грудня мені подзвонила дівчина, приємна дуже. Ми подали документи і ось буквально вчора нам подзвонили, щоб ми отримали. Враження, ми дуже вдячні і задоволені, що нам дістанеться такий пакунок, тим паче пакуночок достатньо великий, іначе якісний на перший погляд. Найскладніше новоспечені батьки переживають через розлуку зі своїми домівками. Так, 3-місячна Софійка ще жодного разу не була у рідному для її мами Харкові. Ну, що не вдома. Що не можеш приїхати додому. Також жінки вважають, що постійно перебувають у стресі через війну. То що, нервничаєш постійно? Переживаєш? Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня, ТВА.